Події 24 лютого більше не повторяться. Україна до кінця року укладе перші двосторонні угоди про гарантії безпеки. Наші дипломати вже почали переговори із Великою Британією. А про всі подробиці майбутньої угоди розкажемо просто зараз на каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і про все по порядку. Отже, Україна розпочала переговори із Великою Британією щодо гарантій безпеки для нашої країни. Про це розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Цитую. «Головна наша гарантія – це членство в НАТО, і ми працюємо, продовжуємо працювати над цим. На цьому шляху Україна повинна отримати гарантії. Сьогодні відбулася дуже важлива розмова. Ми можемо сказати, що з Великою Британією такі консультації вже розпочато». За його словами, 13 країн-партнерів України, не враховуючи Велику Сімку, вже приєдналися до спільної декларації G7. Тож, наразі триває робота щодо розроблення відповідних двосторонніх угод між нашою державою та кожною з країн-гарантів. Нагадаю, що 3 серпня аналогічні переговори щодо безпекових гарантій розпочалися між Україною та США. Речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що угода діятиме незалежно від особи американського президента. Цитую. «Ми маємо закріпити довгострокові угоди про безпеку, які переживуть будь-яку адміністрацію, будь-який уряд, як тут, у Сполучених Штатах, так і серед наших союзників та партнерів, які взяли на себе довгострокові зобов'язання щодо безпеки України». Коментар стосувався можливої перемоги на виборах наступного року Дональда Трампа, який неодноразово заявляв, що суттєво обмежить або й взагалі припинить підтримку Києва. Тож, Міллер наголосив, що гарантії безпеки будуть закріплені у міждержавних угодах, які залишатимуться чинними незалежно від особи у кріслі президентів Сполучених Штатів. Як пише видання Екаті Маріні, Україна та Греція провели прямі переговори щодо майбутніх гарантій безпеки на рівні Міністерств закордонних справ. Наша сторона здебільшого просила оборонні засоби, а саме ППО, артилерію, бронетехніку, винищувальну авіацію та боєприпаси. Крім того, міністри обговорили відновлення нашої країни після війни, включення її до західноєвропейських економічних рамок та енергетичної безпеки. Також нагадаю, що президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте обговорили, як деталізувати безпекові гарантії для нашої країни. Почуємо. Готуємо посилення нашої авіації сучасними літаками. І саме Нідерланди можуть стати лідерами в питанні про F-16 для України. Важливо, що Нідерланди приєднались до декларації Великої Сімки про безпекові гарантії для нашої держави, і ми обговорили, як саме ці гарантії можна деталізувати на двосторонньому рівні. А як ви гадаєте, чи потрібні нам гарантії безпеки та з якими країнами слід вести такі перемовини? Пишіть свої думки у коментарях, а я ж би нагадаю, що це відео повинно побачити якомога більше людей, тож поставте цьому відео лайк та не забувайте підписуватись на наш канал. І не перемикайтесь, адже далі більше. Ми вже розповідали про важливі міжнародні переговори, що відбулися у Саудівській Аравії. Представники держав-учасниць саміту зробили низку важливих заяв щодо завершення війни в Україні. А подробиці вже за мить. Переговори щодо України допомогли зміцнити міжнародний консенсус. Минулими вихідними, 5-6 серпня, у Саудівській Аравії відбулися міжнародні перемовини про те, як має завершитися російсько-українська війна. І хоч представники держав вже покинули сонячну країну, Захід залишив по собі післясмак від усіх цих заяв. Їх обговоримо разом просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, дводенна зустріч у Джидді була частиною дипломатичної ініціативи України. Головна її мета – заручитися підтримкою формули миру не лише західних союзників, а й країн глобального півдня. Вони досі утримуються від того, щоб прийняти одну зі сторін конфлікту, а тому в наших же інтересах переконати ці держави стати на бік проти країни-агресора Росії. Так, за словами глави Офісу президента України Андрія Єрмака, консультації щодо ключових принципів були продуктивними. І кожен учасник озвучив свою позицію та бачення. Далі цитата. Були різні погляди, але всі засвідчили відданість своїх країн принципам статуту ООН, міжнародного права та поваги до суверенітету і непорушності територіальної цілісності держав.
Саме на цих принципах побудовано формулу миру президента Зеленського, додав глава ОП. Більшість учасників таки визначилася із роллю у реалізації окремих пунктів формули миру, а отже, зустріч таки досягла своєї мети, нехай частково. Я ж продовжу пряму мову. Найважливіше, каже пан Єрмак, це те, що ми стали кроком ближче до реалізації української формули миру. Ми також домовилися про те, що цей формат буде продовжено, і ми працюватимемо над організацією саміту миру, після якого розпочнеться робота над реалізацією кожного із 10 пунктів. З таким посилом про саміт у Джидді писало видання The New York Times. За його даними, зустріч на вихідних стала відправною точкою українських зусиль щодо міжнародної ізоляції Росії та підриву позицій країни-агресора. Зазначу, що саму федерацію на захід не запросили. Натомість серед присутніх були інші учасники організації БРІКС – Китай, Індія, ПАР та Бразилія. Аналітики розцінюють це як прагнення партнерів покращити міжнародний імідж та підстрахуватися на випадок поразки Росії. Про що йдеться? Розтлумачу прямою мовою старшого наукового співробітника Ради з міжнародних відносин у Вашингтоні Чарльза Купчена. Я вважаю важливою присутність Китаю. Той факт, що китайська делегація прибула, незважаючи на відсутність Росії, говорить про те, що китайці ретельно уникають беззастережної підтримки Москви у цій війні. Цитую його Deutsche Welle. Тепер же звернімося до думки самого Китаю. Цього разу Піднебесну представляв спеціальний представник із євразійських справ Лі Хуей. Дипломат заявив, що міжнародні переговори в Саудівській Аравії на вихідних щодо пошуку мирного рішення української кризи, як вони це називають, візьму цей вислів в лапки, власне, вони допомогли зміцнити міжнародний консенсус. Далі дослівно. Я мав широкі контакти та спілкування з усіма сторонами щодо політичного врегулювання української кризи, вислуховував думки та пропозиції всіх сторін і сприяв подальшій консолідації міжнародного консенсусу, сказав пан Лі Хуей. У статті Financial Times йдеться, що зустріч у Джидді завершилася в неділю без конкретних зрушень. Але присутність, знову ж таки, Пекіна, який раніше відмовився брати участь у подібних переговорах, зокрема, як пам'ятаєте, у Копенгагені, була сприйнята як перелом у бік Києва і стала головною подією серед учасників заходу. А один із європейських дипломатів на умовах анонімності заявив, що це показує, знову ж таки, зростаючу ізоляцію Росії. Інший європейський посадовець сказав, що Китай – брав активну участь і позитивно поставився до ідеї третьої зустрічі на цьому рівні. Аби підсумувати подію, згадаємо, до якого спільного знаменника прийшли врешті учасники. Так от видання ДПА із посиланням на джерела пише, саудівські представники запропонували свій мирний план. Повідомляється, що цей план, така собі дорожня карта, складається із 4 пунктів. Вона була представлена спільно із деякими іншими державами і включає наступне – збереження територіальної цілісності України, припинення вогню на всіх фронтах, а також початок мирних переговорів під наглядом ООН і заключне – обмін полоненими. Ну а чи згодні ви з такими пунктами? Запрошу вас у коментарі поділитися власною оцінкою щодо результатів саміту. А також дуже приємно буде побачити ваші вподобайки під цим роликом і підписку на YouTube-канал «Січас».